Кінець грудня – це традиційний період підбиття підсумків про виконану протягом року роботу. Зі звітами цими днями виступають керівники органів державної влади та органів місцевого самоврядування. Про проведену у 2013 році роботу відзвітував перед депутатами і голова Івано-Франківської обласної ради Василь Скрипничук. До обласної ради обрано 114 депутатів. Протягом року депутати, за словами Василя Скрипничука, багато попрацювали. Про це свідчить, в першу чергу, кількість депутатських запитів. Більшість депутатів наших працювали, і з людьми працювали, і в окрузі працювали, і на днях депутата, і в раді. І ви бачили, що депутатських запитів у нас найбільше – 77 запитів тільки за звітний період з 357 рішень. А кожен депутатський запит – це чиясь доля, це чиїсь інтереси, людські інтереси. Варто відзначити і важливе рішення, яке прийняла обласна рада, підписавши угоду про видобуток сланцевого газу. Представники компанії «Шеврон» відзначили, що наша єдина рада, яка заставила Верховну Раду змінити бюджетний кодекс і внести отих 10%, що ми будемо використовувати тут для місцевих потреб. Вони з таким прецедентом не зіткнулися. Заповажали нашу Раду, виявляється. Обласна рада не залишилась осторонь останніх політичних подій і брала активну участь не тільки у місцевих Євромайданах, а й у Києві. Ми, обласна рада, не обійшли і Євромайдан. Ми були там, безстрокове засідання оголосили, єдині, до речі, в Україні, які там були. Ми були двічі на Майдані, проводили свої сесії, один раз на центральній сцені, на центральній трибуні. Приймали рішення, які вони були, ви знаєте про ці рішення. Це більше, скажімо так, якогось декларативного характеру, але ми підтримали тих людей, які були там, і ми були з ними, і ми є з ними там. Василь Скрипничук додав, що в наступному році обласна рада ще більше підтримуватиме усі ініціативи, які йтимуть на благо області. Лілія Хомишин, Любомир Бурута, новини телеканал «Раї».